З початком навчального року вже третє покоління жителів Кутковець просить добудувати школу, яка вже 22 роки чекає на своїх учнів. Будівля вже повністю готова і навіть накрита. У приміщенні потрібно провести внутрішні роботи, вартість яких 80 мільйонів гривень. Ось цю будівлю місцеві жителі називають пам'ятником без відповідальності і без діяльності влади. Я ще мала бути випускницею цієї школи. Дякувати Богу, вже роки пройшли, а стоїть от розвалена. Навчатись тут мала і пані Олена, але через десятки років навіть її сину-першокласнику не пощастило переступити поріг нової школи. Не таємниця, що довгобуд без належного консервування руйнується. Більше того, це ласа здобич для злодіїв. Будматеріали розкрадають, знімають вікна та перестінки. Тут були сторожа, які сторожували, доглядали, бодай на територію ніхто не заходив і не розкрадав. А зараз школа закинута, тут стояв бус, і от з цієї маленької будови ми пройдемо. Там проломаний дах і перестінки, вікна побиті і перестінки забрали. Недобудована школа знаходиться на балансі комунального підприємства «Банкрута» «Тернопільбудінвест». Ще у 2013 році на завершення її будівництва потрібно було майже 50 мільйонів гривень, сьогодні ж більше 80. Тут могли б навчатись 650 учнів, сьогодні ж у мікрорайоні близько 800 дітей шкільного віку. Учні початкових класів Кутківецького району навчаються у приміщенні дитсадка. Батьки кажуть, класи переповнені, більше 35 школярів в кожному. Але справжня проблема чекає п'ятикласників. Кому пощастить, навчатиметься у місцевій 25-й школі позаминулого століття. Цей заклад розрахований лише на 150 учнів, тому тут здобувають знання у дві зміни. Шкода, що таке приміщення пропадає, бо, звісно, з кожним роком дітей все більше. І немає просто куди дівати. Змушені навчатися у дві зміни. Якщо Зоряні пощастило стати ученицею місцевої школи, то більшості батькам доводиться оббивати пороги тернопільських шкіл. Стикаємося з проблемою, закінчили вони 4 класи, і далі нам потрібно шукати в місті навчання, куди дитину прилаштувати. І постає проблема, 6-та школа, 2 діток прийняли зовнішніх, 5-та школа, 5 діток чи 4 дитинки толком, не знаю, 3-я школа, каже, ми сторонніх прийняли тільки 3 дітей, і в центрі так само проблемно було, і 9-та школа, і вище, школі зовнішні, він каже, ми приймаємо, бо ми маємо свої випускові класи на всі вчителі, і звісно, що зовнішніх приймають одиниці, і це ходиш по цілому місту, і зараз моя донька закінчила 4 клас, і ближче, як на Канаді, першу гімназію, куди нас прийняли, це мене знайшли. В управлінні освіти Тернопільської міської ради своя правда. Кажуть, класи у Кутківецькій 25-й школі не наповнені, і ніхто у дві зміни не вчиться. А тернопільські школи зобов'язані прийняти кутківецьких учнів. Навіть якщо не з мікрорайону, що належить до міста, а з сіл наближених, це фінансується по формулі держбюджету учні. Тому ми нікому не заперечуємо. Кожен, хто подає документи, якщо це спеціалізована школа, можуть виникати якісь питання. А так без проблем. Якщо виникли б такі питання, хай звертаються до мене, проблем не буде, я впевнена. Навіть якщо цю проблему спільними зусиллями вирішити можна, виникає інша. Добратися з Кутківець до Тернополя, наче виграти в лотерею. Лише 4 автобуси на єдиному 25-му маршруті. Коли на автобусі її садити з портфелем, це там така тиснява, що це просто неможливо. Добратися до школи кутківецьким людям, до шкіл Тернополя дуже, дуже важко. І практично діти там як оселець. Дай Бог, щоб хтось з керівництва приглянулися і зглянулися над тими людьми, над тим масивом, наскільки це накладно, або проїхалися хоча б вранці один раз і подивилися, наскільки накладно добратися взагалі в місто, а не те, що з дітками. І тоді б подивилися, і вже б нехай добудували. Тоді б сказали, я вніс лепту в історію, бо добудував школу. Те, що добудувати школу треба, в управлінні освіти не заперечують. Втім, міський бюджет такі витрати не потягне. Численні звернення мешканців до уряду та президента поки що не дають результату. Але у міській раді обіцяють, спільними зусиллями школу колись таки добудують. Я думаю собі, що на перспективу можна буде, ми говоримо, не тільки говоримо, але власне в планах є добудова тої школи. Так що мешканці мають заспокоїтися, я думаю собі, що з цим завданням влада повинна справитися. Ви бачите, що зараз йде така лінія на децентралізацію, так? І дуже великі повноваження йдуть саме на місцевий бюджет, коли
можна буде розпоряджатися, і вже ви бачите, що розпоряджаються, наскільки йдуть капітальні ремонти доріг. Хотілося б все-таки іменно пріоритети в деякій мірі розставляти, щоб це не було розбазарювання, наприклад, на ті тротуари, які ще можуть постояти. Так? А в той час, бачите, що люди їздять, діти їздять по маршрутками. А тим часом Кутківецький масив розбудовується шаленими темпами. Нові будинки виростають, як гриби після дощу, а мешканці скаржаться, що діла до їхньої громади немає нікому.